ну, почнемо розбиратися вже з такими об'єктами імпортованими. Да, вікно сьогодні завантажено, і я покажу, як працювати, принаймні з вікном. Я це вікно, групу вікон, скажімо так, скину вам, а інше, ну там я потім вже в кінці заняття розкажу. Значить, які питання були, які моменти були? Значить, у нас були питання, наприклад, те, що робити, якщо у нас модель, от ми зробили, але ми там промахнулися з висотою, да? Тобто зробили там висоту вікон, але вона там замала або завелика, да? Або там дверей і тому подібне. Да? От, що робити в даному випадку? Значить, у нас є декілька способів. Ну, перший спосіб це у нас, ну, такий саме примітивний, це видалити останні налаштування у вигляді додаткового слою модифікатор DIT-полі. Ну, у мене, наприклад, як неправильно, да? У мене побудована, тобто у мене є от тільки один DIT-полі. Якщо я видаляю, то я перетворююся знову на плейн. А мені не потрібно. Мені потрібно так, щоб був оцей, пам'ятаєте, да, перед тим, як ми видавлювали нижня частина, тобто нижній план, скажімо так, щоб він залишався постійним, тому що він, в принципі, правильний. А все інше можна там додавати. От тому тут, скоріш за все, повинно було бути два edit-полі. Да? І от якщо був би один, то ми видалили і почали ще раз виставляти ці висоти. Але це, ну, довго, звісно, це все ж таки кустарно. Інші моменти, ну, очевидно, звісно, це просто взяти точки і просто їх передвинути. Тобто вийти на певний якийсь там вид, наприклад, там, ну, я маю на фасадний вид, там, знайти, де цей фасад, щоб було зрозуміло, де ці вікна знаходяться. Ну, я, в принципі, знайшов. Можна включити, щоб прямо це default shading, і тут у нас high quality. І у нас з'являються такі от стіні і тому подібне. І це от, або навіть якщо отак от можна зробити, наприклад, да? Там бокс, наприклад. Імітована, скажімо так, стеля. Ну, да? Бачимо, що от, у нас, тобто, що, ну, от, наприклад, да, проблема в тому, що вікна, завеликі вікна, їх потрібно опустити там на якусь там відстань, висоту нижче, да? Наприклад, там на 300 мм. От, значить, ми, по-перше, дивимося, де у нас ці вікна, де у нас ця лінія. Тобто нам потрібно опустити, звісно, оцю от лінію верхню, да, лінію от вікон, яка розмежовує вікна, віконний отвір і якусь там висоту верхню під стелі. Все знайшли, значить, вибрали, ага, далі, наприклад, можемо це видалити, це нам не потрібно поки що. Це теж можемо перемкнутися на стандарти всі, щоб не грузилась відеокарта. У нас є edit-полі, краще зробити, звісно, ще один edit-полі, щоб можна було з ним працювати, або видалити, або щось. От, значить, потім, якщо у вас, наприклад, на вашій квартирі, тобто на вашій коробці, буде багато edit-полі, там, коли ви вже закінчите роботу, то це не страшно. Якщо ви дійсно впевнені в вашій коробці цій, то ви переходите, просто перемикаєтеся на edit-полі. Ой, я маю на увазі переводити в конверту edit-полі. Тому що все ж таки багато слоїв edit-поля, він, якщо комп'ютер такий собі, то він, ну, буде лагати. Тобто він не дуже працює, коли у нас, тобто він класно працює, коли у нас одне фізичне становище, або це примітив, або це edit-поле, все. А коли ці плагіни, воно постійно, скажімо так, воно робить якісь маніпуляції, тому що плагін це ж такий інтерактив, тобто він змінюється, піддається змінам об'єкт з допомогою плагіна, а edit-полі вже нічого не змінюється, воно як є, так є. Тому воно швидше працює. Так от, я вибираю, значить, оці от точки, можна поки що без прив'язки. От, захватом просто от ці точки, воно вибралось все насквозь. Все наскрізь воно вибралося. І все, і тепер ми просто нажимаємо
Або тут пишемо, перемикаємося, отут внизу, там, де нижня така полоска, да? у нас є там такі, да? Система координат, там X, Y, Z, і у нас написані якісь там числа. Ми тут перемикаємося, тобто пишемо offset mode transform, тобто від чогось, ну я про це розповідав, да? Тобто не абсолютні координати цих точок, тому що це складно, а вираховувати, навіщо вам це вираховувати? Краще прив'язуватися постійно к певному відозміненню об'єкту, да, або точок, ну неважливо. Тут, в принципі, точки це об'єкт. Зараз група точок 72 точки, да, от вони в групі зараз. Значить, і от ми або тут пишемо, або пишемо правою клавішою на Select and Move зверху, там де верхня наша панель, нажимаємо правою клавішою миші, у нас є тут да, от ця от іконка, я про це теж показував, і тут у нас є по Z. Да? Ну, якщо ми знаходимося в перспективі, то по Z. Якщо ми будемо знаходитись на фасаді якомусь, то ми, якщо у нас по висоті, то ми будемо опускати по Y. Z, відповідно, буде там, де був Y. Якщо фасад, то у нас Y. Наприклад, мінус 400. Все, вікна опустилися вниз. От. Те ж стосується і дверей. Тобто ми вибираємо, наприклад, тут мені потрібно опустити зробити менше цей дверний отвір. Да? Як ми це робимо? Просто вибираємо через Select, Object, не через Move, а через Select, тому що може щось там десь переміститися, і ви про це знати не буде, це буде погано. Акуратно вибираєте точки, не так прямо захватом, тому що воно вибере там, да? Вам не потрібно. Тому вибираєте точки, оці точки, і просто ще раз переходите на Select and Move, і там теж саме таким ж самим способом, якщо в перспективі, то тільки по Z. Там 200 вверх, мінус там 500 вниз і тому подібне. Да? Тобто такий, це не складно. Якщо промахнулися, не страшно. Просто, значить, якщо, наприклад, ви не знаєте, які у вас висота вікна, да, наприклад, вона повинна бути нижче, я знаю, а як нижче, от я не знаю. От я десь там не записала, да. Як перевірити, да, тобто, як перевірити, наприклад, там видаляємо це edit поле, і ще раз edit поле, новий. От я знаю, що вікно повинно бути нижче, що я зробила, а я не знаю, наскільки зробити нижче, да, от скільки вона висота. Я, наприклад, там є, звісно, у нас measure distance, але я, в принципі, їм так дуже рідко користуюся. У нас є, більш такий, я не знаю, для мене точніший спосіб, це у нас через Create Shapes, Line, через прив'язку 3. Ми просто, якщо нам потрібна висота вікна, от я не знаю, скільки в мене висота вікна, то я від точки до точки, обов'язково 3, і обов'язково з прив'язкою. Все є, тобто line створився, я заходжу в утиліти, Measure, і тут у мене 2300. Ага, 2300, значить мені потрібно зробити там, на 300 пустити нижче. От так ми, в принципі, дізнаємося, будь-що можемо поміряти, звісно, з прив'язкою, яке прив'язується від точки до точки. Напевно. Тому такий момент. Це стосовно таких питань, що виникає. Тут, в принципі, інших проблем по висотам, що може ще, тобто це, в принципі, такі моменти. Значить, тепер у нас другий варіант. Теж ви його зробите, ви додасте його в Google Class, я зроблю завдання. Я, до речі, до другого завдання, яке вже хтось там скинув, я його оціню, я зроблю оцінку, я забув це зробити. Як ми про це з вами говорили. Тобто всі завдання, окрім першого, перше це просто ваше вибране завдання, це ж я не буду його оцінювати. А от вже з другого, починаючи включно, я буду кожне завдання буде набирати бали. Тому я поставлю на другий, і вже на третій теж буде з балами. Значить, у нас буде другий варіант, ви додасте. Я про це скажу ще раз на кінці, звісно, заняття. Я повторю, значить, у нас побудуєте другий варіант і імпортуєте через імпорт, не через імпорт, просто через завантаження певного об'єкту
іншого об'єкту в 3D Max. Теж з ним, ну, тобто поставити його на місце, щоб все було нормально. Там це буде стосуватися вікон та дверей, міжкімнатних та ну, головні двері, вхідні двері квартири. Значить, це ви зробите до наступного тижня. Я якраз я хотів потім, думав, що швидко знайду, вже не вистачило часу. Я наступним разом, якраз ми будемо ж починати, ну не починати, а робити там певні моменти. То флор-генератор, там у нас є і по завданню це є такий момент, да, це підлога і тому подібне. Це скрипт, який в програмі його немає, тобто я пошукаю певні скрипти, які я використовую, які слід теж використовувати, я все поскидаю і покажу на занятті, як його можна буде встановити. Там, ну, воно не складно, це не плагін, це не програма, це просто скрипт. Скрипт, він додається певним чином, але треба його ще відкрити в самому 3D Max. Теж я покажу. Це флор-генератор, це там copy-paste, тобто у нас є такий дуже добрий скрипт, який, наприклад, копіює, наприклад, з одного файлу в інший, просто Ctrl-C, Ctrl-V. Так у нас не працює. Тобто це от працює там, не знаю, там в Revit так працює, в AutoCAD, схожі там теж моменти вставка, копірування. Це працює в Archicad, в 3D Max так не працює. Тобто можна мерджити, тобто завантажувати все, або імпортувати. Да? А отак прямо Ctrl-C, Ctrl-V ні. Через скрипт робиться. Значить, флор-генератор, це copy-paste. Я от постійно забуваю, collision, як він як називає, в мене є там скрипт теж дуже такий корисний. Це потім вже він нам знадобиться. Це перевірка текстур. Тобто у нас є там, файл, references, asset tracking toggle, тобто у нас є перелік тут наших, тут у нас, що у нас в сцені, поки що у нас нічого, окрім просто моделі Wall1, наприклад. Тобто тут буде і текстури, і буде їх статус. Є такий момент, є кращі сторонні оці скрипти, які допомагають нам або знайти текстуру, або показати, де ця текстура, завалялась в комп'ютері, і сказати, що вона тут, і йде. Тому що, це теж будемо потім про це, звісно, говорити, що воно пропадає, ці всі, всі ці наші текстури, щоб воно без текстури, звісно, візуалізація буде працювати, але не буде текстури, те, що нам потрібно. Тому це теж важливо. І декілька сторонніх плагінів, тих скриптів теж я завантажу і вам скину, і про це ми теж поговоримо вже наступного тижня, наступного заняття. Сьогодні обійдемося без них. В принципі, це можливо. Значить, другий варіант. Другий варіант буде стосуватися, він трішки легше і швидше робиться. Але у нього є відмінність від першого. Перший варіант, ми будуємо всю квартиру одразу, тобто всі приміщення. В принципі, воно може слугувати для того, якщо, наприклад, ви вирішите працювати все в одному файлі, тобто у нас буде всі приміщення буде в одному файлі. Просто буде декілька слоїв. Про слої ми теж поговоримо. Значить, у нас там санвузол буде всі елементи санвузла будуть на слої санвузол, там обувана кімната і тому подібне. Тобто ми будемо кидати, тобто можна кидати на певні слої і скривати те, що нам не потрібно в даний час. Наприклад, ми займаємося вітальнею, нам не потрібно санвузол, якщо у нас готовий. Це перший варіант, він такий момент. Або, якщо у вас комп'ютер не дуже тягне, то краще робити, звісно, в двох окремих файлах. Це не проблема, це не страшно. Це налаштування, вони зберігаються, це
налаштування тої ж самої корони. Тобто, якщо ви вже працювали, то наступні файли всі налаштування, вони зберігаються, навіть якщо ви починаєте заново працювати. Так от, і ви просто копіюєте цю квартиру ще раз, як файл, да, з квартири, і будете працювати тільки от в санвузлі. Да. От, якщо це, от, скажімо так, якщо з комп'ютера, ну, це, в принципі, так, правильніше робити, тому що комп'ютери, звісно, не рендер-ферми, і краще, щоб не заплутатися, краще працювати в різних файлах. А цей варіант, другий, він якраз може працювати, ну, він і так, але зазвичай він працює от по другому варіанту. Я маю на увазі по другому такому вектору. Тобто ми робимо окремі кімнати, от окремим таким по певному периметру, тому у нас якраз і виходить, що у нас декілька файлів, декілька кімнат буде. Значить, у нас і ми тут не будемо створювати товщу стіни, тобто ми створюємо те, що ми бачимо. Значить, в даному випадку, наприклад, я от зону окреслю зону, у нас, наприклад, у мене, наприклад, у мене дві как би, кімнати, да, з 4 і 4 зони. Тобто у нас 4 зони, це у нас, 5. Там кухня, вітальня, передпокій і санвузол. 5 це у нас такий закуточок, незрозумілий архітектори, що вони хотіли, правда, зробити. Там, не знаю, тренажер якийсь або стол можна поставити, не знаю, думаю, мабуть, так. Щось хотіли ці дивовижні архітектори Кадору. Тому, не знаю. Або 2 кімнати, це, звісно, один єдиний простір, да, відокремлений від однієї міжкімнатної дверми, от від санвузла, від ванної кімнати. Тому як би, два файли, скажімо так, буде. Значить, ми переходимо на топ, звісно. Я вже видалив свій подложку автокадовську. Ви теж можете її видалити. В принципі, вона вже не потрібна. Ви можете використовувати ваш 3D-формат, тобто ваш уже 3D-максовський варіант. Тобто можете залишити, і він, в принципі, відповідає автокаду навіть краще. Ми беремо Create, Shapes, Line. Тут ми дивимося так, щоб ми теж про Line будемо багато говорити. Ми будемо його використовувати і при моделінгу, тому що він одна із таких теж популярних речей в 3D Max після там Edit Poly тому подібне. Він багато чому допомагає, багато елементів він так і залишається. Тобто це не якийсь там примітив, це важливий момент для лайну, але він допомагає таким моментам, по багатьом моментам. От, наприклад, такого не вистачає там у 3D, там архікадії інколи. Буває, якщо от працюєш в цих програмах інколи, от не вистачає якісь там лінії от, побудувати і тому подібне. Тобто там от такого немає, на жаль. Тобто через сторонні програми, але от, поки що в таких версіях, де я працював, от, цим проблема. Десь інколи хочеться. Там лінія морф, це так, я не рахую. І з нею нічого зробити не можна. І з лайну можна зробити, і труби, і будь-що. Тому це дуже корисний момент. Значить, лайн у нас є, ми потім, коли будемо робити там карниз, будемо робити плінтус і тому подібне, там молдинги будемо робити конкретніше з лайном. Зупинимося там якраз по завданню, це буде у нас. У нас є поки що простий вибір, це у нас він одразу нам відкриває ще при побудові, він відкриває creation method, тобто він показує нам, як він буде будувати. Тобто буде щось вручну скруглятися, або програма буде скругляти, або не буде нічого скругляти, буде все корнер. Вибираємо, значить, корнер і корнер. Поки що цього достатньо. І просто малюємо внутрішній контур нашої квартири. Зі всіма дверними отворами, звісно. В вашому випадку ми
звісно, в вашому випадку це і в іконі теж обов'язково, тому що тут у мене до стіни йде, а у вас буде йти не до стіни. Тому от так само, як з дверми. Тобто всі точки ми ставимо. Тобто просто будуємо line, нічого ще раз давайте. Тобто вибираємо line. От, просто без нічого не зажимаємо. Один раз нажали. Раз. Ще раз це видалимо. Так, line. Зажали, тобто нажали, нічого не зажимаємо, просто по точкам клацаємо, куди нам потрібно, з прив'язкою. Ну тут краще не прив'язка на 3, і тут, бачите, 2,5, зараз 3 прив'яжуться до різних висот. Ще раз, да, прив'язка 2,5 або 2, ну не 3 точно. От, бачите, тут вже краще працює. Значить, були б помилки. Так, от таким чином всі точки ставимо, що потрібно, тут теж. Тобто ми робимо внутрішній контур. Так як і у мене, ще раз кажу, у мене велике приміщення, ви бачите багато точок. Але якщо у вас інші там варіанти квартири, там, в принципі, у нас буде менше точок, тобто будуть окремі кімнати. Але все ми це робимо, звісно. Звісно, ми можемо в одному файлі зробити і внутрішній, наприклад, і для санвузла. Да, тобто таким же самим чином буде, да, і отак от буде, да. Наприклад. От у нас два лайна є. Давайте ми пустимо його позаду. В нулі було. От, значить, це перший момент такий. Значить, друге, значить, поки що ми його закриємо. Давайте ми поки що видалимо цей лайн, нам не потрібен, ми все ж таки один простір робимо. Значить, у нас що? Значить, тепер нам треба видавити якби лінію, да, на певну висоту. Значить, як ми це робимо? У нас є, заходимо в Modify List, і у нас є тут модифікатор, називається Build. Але він не дуже правильно нам зробив, тому що він якби значить, певно замалював все в один полігон. Нам це не потрібно. Нам потрібно так, щоб залишилася лінія і все працювало вертикально, не горизонтально. Тут можна такий момент зробити, значить, bevel як слой, да, як модифікатор, слой модифікатора залишити, піти вниз на line, на рівень лайну. Тобто лайн зараз це фізичне становище об'єкту, тобто він не дітполі, там щось ще, тобто у нас він лайн. Його видалити неможливо, тільки просто нажати Delete, і у нас видаляється лайн зі сцени. У нас є рівень теж саме лайна. Ми, ще раз кажу, про це будемо, багато з цих моментів будемо роздивлятися, тому що, в принципі, лайн і всі ці елементи структурні, вони дуже важливі, і вони майже всі використовуються. Ну, як і в дітполі, тобто, може, там плагіни не всі використовуються, а от, наприклад, в лайні, да. І ще раз кажу, лайн – це одна із таких основних елементів побудови будь-що, вона як і допомагає, так і служить певним певним елементом моделювання. Тому це теж важливо буде. Ну, це потім поетапно все це буде. Теж, але є три рівня, да? Там 5 рівнів, а тут у нас 3. Перший рівень – це точки, як так само, сегменти і сплайн. Ну, сплайн – це от бордер, да? Як він там називається, від полі. Да, бордеру, тобто замкнута лінія. От, значить, в лайні це називається сплайн. Тобто точки, зрозуміло, точки, як і від полі. Сегменти це H. На певні сегменти можна. Сегмент це лінія, яка це відрізок, який з одної і з другої сторони відокремлений від іншого відрізку точками. Або точкою. Ну, а сегмент це, звісно, все разом. Якщо особливо це замкнути, то отак от і вибирається.
Ну, навіть якщо не замкнути, теж вибереться. Це у нас стосується вибору. Далі у нас є точки. Значить, вибираємо рівень точки і додамо точки, да, певні, щоб зробити розрив, навмисний розрив. В принципі, цього можна не робити. Ну, ще раз, да, ще раз, значить, додати точки, це, якщо сказав, що ж. Refine у нас є така вкладочка Geometry, да, тобто ми бачимо теж, є певні вкладки. Тут, в принципі, важливо майже всі, окрім Soft Selection. От, Selection, звісно, Geometry – це одна із основних інструментів взагалі щось зробити. Значить, інтерполяція, потім про це розкажемо. От, і рендеринг теж ми про це розкажемо. Я про це розкажу, звісно, пізніше. Значить, у нас є selection, значить, ми додали точки, вибрали точки, в вкладці Geometry є слово Refine. Це додати вручну. Просто ми підводимо до відрізку, да? От ми нажали, підводимо до якогось там, да? І просто клац, скільки нам потрібно, воно і робиться. Ну, в принципі, це нам не потрібно. Тобто навмисний розрив зробити. Ми, так як ми видаляємо ці от сегменти дверей наших, да? Там, де у нас були двері майбутні, то, в принципі, цього буде достатньо. Тому, коли ми повертаємося на Bevel, то він вже не працює. Працює правильно, він поки що не працює, але так повинно бути. І тепер у нас є в самому цьому Bevel, у нас є Bevel Values, тобто варіативність якась висотна, да? У нас є от level 1, level 2, level 3. Ну, більше чомусь не знаю, чому немає. Наприклад, це те ж саме, що ми робили. От перший рівень підвіконня, там другий рівень висота там, дверей, потім висота вікна, а потім вже загальна висота квартири. Ну, там 4 рівні, тут тільки 3. Ну, я не буду показувати ці рівні, у нас може бути дійсно багато рівнів, ми навчимося робити, як зробити багато. Тобто зробити, щоб можна було це якось з цим працювати. Тобто, перше ми робимо, наприклад, там, скільки там, 680, да? Це у нас підвіконня. Підвіконня, потім клацаємо ще один level 2, і це у нас буде, так, у нас висота 680 плюс, да, у нас висота така. Тобто другий рівень у нас, другий приріст нам зробив повну висоту нашої квартири. Але ми бачимо, що у нас немає там дверей, нормальної висоти і нормальної висоти вікон немає. Так? Тобто, як це зробити? Ну, або level додавати, його лише 3. Можна таким чином, можна піти в Edit полі, накинути зверху Edit полі модифікатор, вибрати всі полігони. У вас буде отак от. Виберете всі полігони, я зараз розповім, чому воно різного кольору. Вибрати полігони, ще раз, да, Ctrl-A, тобто вибрати під вибір цей полігон, Ctrl-A, вибираються всі. Піти кудись на фасад. І нажати на там, де у нас вкладочка називається Edit Geometry. У нас є Slides Plane. Нажати на нього. І у нас така от жовтий плейн такий от з'являється. Да? Жовтий плейн такий з'являється. Це така секуща площина, яка, така візуальна вона не відображається ні в рендері, ні де вона, коли вона, тобто вона пропадає. Тобто це такий візуальний момент. Значить, з'являється, да? Тому ми можемо переміщувати і нарізати нам грані. Значить, відповідно, буде нарізатися точки і полігони. Перше, нам висота потрібна яка? Нам висота потрібна 200, да? Висота дверей. Давайте перше ми зробимо. Да? Це у нас те ж саме. Select and Move. Правою кнопкою тут у нас є одразу, бачите, такий інтерактив.
От. Такий інтерактив з'являється, показує, да? У нас він знаходиться за замовчуванням, знаходиться в нижній, тобто у нього по Z 0, тобто він в самому низу знаходиться. І піднімаємо наверх, ну якщо ми на фасаді, то по Y на 200. Піднявся, і тут ми пишемо або тут, неважливо, слайс. Все. От якщо ми відключимо slice plane, то побачимо, що з'явилася додаткова лінія. Да? От, вона розмежувала, скажімо так, нашу висоту цього дверей. Тепер ми можемо взяти оці лінії, да, і зробити їм брідж. І тут зробити теж. Є. І тепер нам потрібно зробити висоту нашої скажімо так, вікон наше. Значить, ще раз, да, йдемо там на якийсь фасад. От, вибираємо ще раз полігони. Значить, вибрали під рівень полігони, потім Ctrl, щоб вибрати всі полігони. Потім Slice Plane, потім Reset Plane, щоб він пішов вниз. Зробили йому по висоті. По висоті йому зробили, можете, в принципі, тут навіть написати 3. Отак от. І потім мінус, наприклад, 400 наші, да? Тобто, неправильно. Зараз. По Y сам кажу, а саме. Тобто тут воно просто не прив'язується, тому потрібно такі от махінації робити зі цим слайсом, плейном. Тобто я вийшов, і, наприклад, я знаю всю висоту приміщення, да, і я знаю, скільки висота, наприклад, цієї верхньої частини. Да. Я доходжу до повної висоти, потім, да, тобто давайте ще раз, значить, правда, в мене вже не зробив, значить, ще раз Reset Plane, ще раз нам потрібно сформувати висоту вікна. Як? Я додаю, переміщую цей плейн на саму високу точку, тобто на самий верх. Тут можемо написати і в Z, тобто воно не змінюється. Потім, або тут написати, і воно, звісно, переміститься на ту відстань, яку нам потрібно. І ще раз відмінусую, тобто вниз опущу на ту відстань, яка займає ця верхня частина, да, між верхньою частиною вікна і стелі. Тобто мінус 400. Все готово, і тут ми пишемо slice. Ще раз Reset Plane і виходимо. Slice Plane можемо вимикати. Тобто ми його включаємо, він вмикається і працює скільки нам потрібно, поки ми його ще раз не нажмемо. Все. Тепер ми сформували реальну висоту вікон. І тепер, що ми робимо далі? Далі ми вибираємо всі ще раз полігони. І тепер значить, у нас полігон складається зазвичай один полігон, у нього немає товщини, у нього товщина 1, просто якась одиниця. Да? У нього є зворотня та внутрішня сторони. От бачите, зворотня – це у нас темно-червоним кольором, таким рожевим таким кольором, у нас внутрішня сторона. Внутрішня, ліцева і ізнаночна. Ізнаночна – це у нас темно-червоним, світло-червоним або рожевим – це у нас ліцева. Чому це потрібно? І пам'ятати, і знати взагалі. У нас текстури, матеріали працюють краще, звісно, з внутрішньою стороною полігону. Це обов'язковий момент. Тобто нормально воно буде працювати саме таким чином. Тому у нас є для цього, якщо ми будемо ж працювати всередині, тобто так воно неправильно. Це ми ж не зовні будемо працювати, ми будемо всередині. Тому нам треба так, щоб вони відзеркалилися всі ці полігони. Значить, ми вибираємо всі полігони, які нам потрібні всі. І от вкладочка Edit Polygons, у нас є вкладочка Flip.
Ми коли нажимаємо, то воно міняє, да, вектор. І тепер всі полігони дивляться всередину приміщення. Це правильно, тому що коли, ще раз говорю, ще раз кажу, у нас будуть якісь там матеріали, текстури і тому подібне, краще воно буде працювати саме такими моментами, саме з такими полігонами. Тому це ви, коли ви вже все наріжете, все це зробите, ви перемикаєте всі ці полігони всередину і все, тобто всередину вашої квартири. Тобто те, що буде ззовні, вас стосуватися не буде. Все, і тепер ми видаляємо, от у вас з'явилися свої отвори, да? У вас віконні отвори створилися, да? Тобто під майбутні, да? Чому я казав, да? Зробити точки внизу, коли ми робили цей лайн, да? Давайте ми перейдемо. Ну, от я перейти зараз не можу, тому що вже дітполі працює. Ну, давайте. Тобто, да, от ці точки я ставив. От у вас буде тут точка, да, у вас таким чином і піднімуться вони. Да, це важливо, тому що це буде така, да, буде показувати ваші ці моменти в плані. Так, тут у нас ще зараз. Це я хотів вам показати, воно так не дуже правильно зробилося. Зараз ми ще раз зробимо, то поки що тільки вікна зробилося. І тут я поставив ці. От, да, от таким чином у вас буде. Ви так от видаляєте, і у вас буде вже готовий отвор. Да. У мене по-іншому просто зараз, тому я ці моменти зараз просто видалю. Видаляємо, да, через, якщо ми видаляємо, якщо у нас якісь зайві там точки, які не з'єднані гранями, ну це потім, звісно, будемо про це говорити, просто так ще раз от я про це говорю, да, що видаляємо не через Delete, а через Backspace, тоді ми видаляємо один підвибор. Там один вертекс, тобто ви видаляємо тільки точки, або тільки грані, або якщо ви Delete, то ви все видаляєте, все, що до нього прив'язано, да? А до точки прив'язані грані, полігони. Якщо ми видаляємо бекспейсом, то тільки видаляємо цей вибір. Тільки точки, або точку, або грань. Ну, полігон він вже видаляється разом зі всіма. Значить, це у нас те ж саме у вас буде такі, да, на перетині ви видаляєте, це все вам не потрібно. От як у мене, да, все. От у мене сформовані вікна. У мене саме такі, да, такі от, на всю довжину такі, напівпанорамні, скажімо так. Але тут щось пропало з дверми, ну це не страшно, да? Це не страшно, зараз ми зробимо. Я залишаюся на тому ж самому дітполі, мені, в принципі, все нормально. Беремо ще раз полігони вибираємо. Я чому зараз перемкнув фліп, тому що ми не будемо бачити, що робить цей слайс-плейн. Слайс-плейн і багато чого іншого, майже все працює. Ми бачимо в таких от виглядах, в таких видах, я маю на увазі, в топах, в топі або в якомусь там беку і так далі. Ну, тобто в фасадному або зверху він працює тільки з полігонами. Ми будемо бачити результат певних дій, тільки коли ми будемо працювати з полігонами, які йдуть ну, до нас, звернуті до нас лицем, а не всередину кудись там, а не від нас, тобто до нас. Тому будемо зараз бачити, от я зараз зробив фліп, тобто на мене зараз полігони, я от їх бачу, тому що я зробив фліп. І от буду бачити цей слайс, я його піднімаю на 200, роблю слайс, все, ще раз виходжу на цю. Тут ще раз обираю полігони фліп. Так, тут щось зробилося, звісно. Це я хотів показати. Певні моменти зробив, воно, бачите, поламалося деякі моменти. Зараз я швидко. У вас такого не буде, ви будете робити поетапно.
поетапно, як я вам показав, тому у вас його не буде. Тільки в тому місці, да, все нормально. Так, і тепер тут ми просто робимо брідж. І тут брідж. Є. А тепер ми зробимо останнє. Це у нас, ми зробимо цю якраз товщину, імітовану товщину стін зробимо. Да? Тобто там, де у нас воно буде видно, як би видно. Да? Це отвори, вибираємо цей отвірок. Через Move, Select and Move нарощуємо, просто зажимаємо Shift, так же само, як ми робили в першому варіанті, зажимаємо Shift, відводимо в сторону, все відпускаємо. Точність нам зараз не потрібна, тому що все одно там буде стояти двері. У вас буде стояти, у мене буде стояти, тому тут так само виводимо десь кудись, так от все. Добре. Так само і тут. Тут, в принципі, ви можете вибрати не Edge, а Border. І нажати на якусь грань, воно вибирає всі замкнуті між собою. У вас так же само буде. Тобто вибираємо тут, зажатим шифтом видавлюємо туди. От у нас сформувалася товщина. І от ще раз. Да? Тобто, якщо ми будемо сидіти от в приміщенні нашому, да, ми будемо бачити такий от вигляд. Да? Тобто все буде нормально. Дверні отвори буде, їх стосується те ж саме. Тому це такий другий варіант. Тобто у нас є така да, квартира внутрішня, да, от, внутрішній у нас є такий об'єм, тому із лінії зроблений і видавлений да, за допомогою модифікатора Bevel, з додатковим модифікатором Edit, який додатково там трішки нам допоміг там зробити висоти. От ми зробили теж ту ж саму квартиру. Да? То вона не відрізняється, тільки я тут низько зробив ці наші двері. От. Можна їх якраз підняти. Зараз їх піднімемо їх. У нас 100-200. Все. Або можна таким чином вибрати всі ці лінії. Ми клацаємо 2 рази клавішу, тоді вибирається. Ну не так воно робиться, да, отак от. Отут отак от зробили, зайве видалили і підняли на певну висоту, там на 100. Все. Є. Значить, це у нас другий варіант. Ми можемо далі накинути. Далі що можемо зробити? Наприклад, от воно заважає, тобто мені, щоб так були і видні і границі, і нормальний колір, щоб був, трошки дратує. Да, цей от. Це можна зробити так. Можна зробити от. Значить, що можна зробити? Можна зробити. Я зазвичай з першим рядом я так і зробив. Давайте це у нас Vol 1. Це буде у нас Vol 2. Я так і зробив. Значить, що я зробив? Це поки що давайте відволу. Значить, я вже, якщо у вас є, так показую, да, якщо у вас є вже корона, то, в принципі, без корони можете справитися. Якщо у вас немає корони, у вас є певний там, якийсь там Skyline рендер, там, це, він в цьому плані буде однаково працювати. Так от, у нас є, значить, рендер сеттап, нажимаємо F10 на клавіатурі, або F10 на клавіатурі, вибираємо тут корону, або залишаємося, якщо у вас немає корони. Беремо корону, все, вибрали, закрили. Далі я хочу просто назначити на нього матеріал певний, і тоді буде нормально він виглядати. Ну, чітко всі ці грані будуть, і буде певний матеріал, колір, тобто, тому що тут, бачите, воно мені так і вам може бути теж некомфортно працювати. Значить, я працюю і будемо працювати з Material Editor.
у нас є Slate Material Editor, от, і інші, я не пам'ятаю, як він називається. Я працюю постійно з Slate Material, він дійсно такий, ну, скажімо так, комфортний в цьому плані, зручний, тому і по типу, як працює цей Material Editor, працює багато елементів 3D Max вбудованих і плагінів, тому це теж важливо. Тобто перший варіант, це він був ще на самому початку, він, скажімо, такий раритетний, тому, ну, скажімо так, Slate Material. Значить, що у нас тут відкривається? Да? От ми нажали, зажали правою клавішою мишки і вибрали наш Slate Material. Якщо ви його вже один раз вибрали, то він буде і далі вибиратися. Тому клавішу можна M нажимати на клавіатурі, англійською M, да? І у вас він одразу відкривається. У нас є, от у вас таким чином буде, у вас без матеріалу, звісно, буде. Значить, у вас буде от такий перелік. Ми все це, звісно, будемо проходити. Ще просто зараз швидко, да, я зроблю. Значить, у нас є матеріали, нам потрібні матеріали, і нам потрібна, наприклад, корона. Ну, у вас буде, якщо корони у вас немає, у вас буде Skyline. Тут ви теж саме просто стандарт. Його переміщуєте, просто зажимаєте і переміщуєте сюди, 2 рази по ньому клацаєте і Assign Material to Selection. Все. Тепер йому можна, наприклад, зробити чорний колір самому, да, отут зверху. І тепер у нього буде чорний грані, і сам він буде такий. І буде нормально все, чітко видно, де наші всі ці елементи. Це якщо у вас немає корони. Якщо у вас корона є, то ви відкриваєте корону, у вас тут є корона Physical MTL. Нічого, в принципі, робити не потрібно, він по дефолту. Те ж саме, вибираєте об'єкт, клацайте 2 рази, щоб була така пунктирна така от лінія, що він зажогся, цей матеріал. І те ж саме Assign Material to Selection. Але він, бачите, він працює так, що він створює нам, показує там, де у нас зовнішня сторона, де у нас внутрішня сторона полігону. Чи тут у нас, теж ми про це будемо говорити, от корона з якоїсь там 6 або 7 зробила нам такі пресети, вони, в принципі, вже з певними параметрами. От коли ми там щось там, да, бачимо, да, якось там, можемо назначати на певні елементи наші, і цей матеріал буде працювати добре. От, тобто у нас є такі от цікаві вже готові матеріали. Але будемо, звісно, і вчитися створювати свої. Значить, поки що нам цей не потрібен. Corona MTL можемо обійтися і стандартним Skyline. Все є далі. І просто помалювали його чорний етат, і тоді у нього буде грані чорне. Все. Це, скажімо так, візуально, просто щоб було зручніше. І тепер давайте наостанок. На сьогодні давайте ми імпортуємо об'єкт в сцену, да, і з ним щось зробимо, щоб ставити. Ну, це буде вікно. Я цей файл з вікнами скинув, можете їм користуватися, десь колись там його закачував, завантажував, а інші там двері міжкімнатні і вхідні ви самі вже пошукаєте і вставите, скачаєте і вставите свої моменти. Да? Значить, звісно, файл або OBJ, або UBX може працювати з 3D Max, або, звісно, файл 3D Max. Так от, у нас є наступним разом ми будемо багато щось завантажувати. Ну, багато не багато, але щось будемо завантажити, якісь моменти для подальшої роботи, тому я буду вже використовувати цей скрипт, що я вам сказав, copy-paste, поки що так, кустарно. Значить, переходимо до топу обов'язково, вигляд топ. Значить, у нас, ми, в принципі, залишаємо, я поки що залишаю, другий варіант, поки що з другим варіантом працюємо. От, і у нас є якийсь файл,
там з вікнами, да, ми його беремо, відкриваємо так от папочку, да, отак от папочку відкриваємо і просто його зажимаємо, так от перетаскуємо drag-and-drop в нашу сцену. Десь там на вільне поле отак от зробили, відпустили і написали merge файл. Тут він просто розказує, які там були використовані якісь там елементи в сцені, тобто виробник, да, тобто автор там тої моделі, він, звісно, робив якусь там візуалізацію, якусь там, ну, щоб виставити на сайт, да, на продажу, наприклад. От, тому він просто це не зважайте увагу, open. Воно все нормально, просто вам показує, куди це зробити. Да, от, якщо у вас така версія пізніше, скажімо так, не 18, не 17. В пізніших версіях от така іконка виступає, вона там розповідає про об'єкт, що завантажити, що не завантажити. Тут, в принципі, нам об'єкт, все нормально з ним, нічого не треба дивитися. От, він показує, які там карти використовувалися, які матеріали використовувалися, чи були там камери і тому подібне. Тому, значить, тут ми все зробили, це вимкнули, все, у нас там, ну, в даному випадку два вікна у мене, я там обирати буду між ними. Це у нас отакі от створилися у нас ці моменти. Видаляємо це, от залишаємо це вікно. Все у нас є, тобто у нас готова, висока, полігональна. Ну, у вас буде схоже щось зі мною, звісно. Двері у вас будуть там іншого формату. От, можемо F4 нажати, вимкнути ці лінії. У нас наша модель, вона нормально працює. І все добре. Тепер ми її переміщуємо, куди нам потрібно, і будемо з нею трішки працювати, тому що, звісно, вона ж не стане, як нам потрібно. Значить, десь от поки що орієнтовано десь сюди, поки що поставили. Добре. Вона майже як для цього зроблено. Да? Є. Значить, опускаємо тепер вниз, але бачимо, що вона по висоті трішки не дотягує. Ну, це не страшно. Це не страшно, значить, що ми робимо? Значить, перше, у нас є модифікатори певні, да, UWMap. Ну, про це, звісно, ми теж будемо говорити. Це теж один із таких основних модифікаторів. Він стосується більше, звісно, розкладки текстури на об'єкті певним чином. Чи тут у нас що ми робимо? Йдемо вниз, просто вільно йдемо вниз, нічого. У вас або один буде UWMap, або два. Неважливо. Вниз йдемо. Тут що ми? Ми видалимо ці відкоси, вони не потрібні. Я взагалі таких відкосів там, декілька разів бачив. Взагалі відкоси або робляться із індивідуальним способом, або ці якісь там MDF-панелі, або, звісно, відкоси у нас звичайні штукатурки. Да? Штукатурка. Тому істиньку, да? Тому ми значить, переходимо на рівень Editable Poly, вибираємо рівень Elements. Він вибирає нам все нам потрібно. Ми тільки вибираємо те, що нам потрібно видалити. Клацаємо по цьому відкосу, да? І він вибирає нам цілий цей відкос. Тобто не полігони, тому що полігони, кожен полігон це неправильно. В даному випадку це елементи. І чому саме це вибралося? Ну, от ми про це будемо потім говорити, звісно, коли будемо свої предмети створювати. Да? Про це будемо говорити, чому от саме оце вибралося, да? Чому там не те, що от воно вибралося. Ну, я знаю, що воно буде вибиратися, тому от і у вас воно те ж саме буде. Просто автор це зробив. Звісно, це полігональне моделювання, тому. І от, наприклад, цей от якийсь там елемент, теж він не потрібен, я його з контуром зажимаю, вибирається оце от все, що мені потрібно. Да? І просто через Delete видаляю. Все. Видалося тепер от як потрібно воно. Тут от що ми можемо зробити? Тут перемістити наше
вікно. Таким чином. Є. Тобто переходимо на точки, вибираємо всі точки, що нам потрібні, або фасад, давайте краще фасад. Тобто я взяв оці точки і просто їх передвигаю. Можна на глаз, можна з певними, ну так, щоб воно трішки заходило в сам об'єкт стіни нашої, наприклад. Да? Тут можемо трішки передвинути по іксу, да, по іксу. Ну, поклацати цю стрілочку, не стрілочку, да, стрілочку, трикутничок от сюди, і воно там на певну відстань, отак от, на 0,1-0,2 мм воно передвигається. Поклацали, все, вирівняли. Тобто можна навіть не вписувати значення, або там щось ще. І тепер по висоті. По висоті, я думаю, що ми вибираємо ці полігони, точки, оці верхні, да, і просто на глаз переміщуємо десь кудись там наверх. Таким чином. Можна це трішки вниз опустити, отаким, да. Так от. Все, у нас тепер готове вікно, воно стало. От. Якщо щось там кудись нам попадає, це не страшно, тому що у нас вікно буде в деяких моментах закрито. От так от ми робимо, да. Наш цей винос, щоб він не такий був. Отак от все добре, все працює. Тепер і останнє, що я хочу сказати. Останнє це у нас те, що у нас це просто одразу потрібно зробити, щоб потім вже не робити. Або потім до цього не повертатися. У нас є об'єкт, він складається з різних елементів. Значить, вікно складається в реальності, да, і так як само. Складається воно із скла, із пластику, заліза і тому подібне, да, там алюмінію. І, звісно, автор зробив кожному матеріалу, да, свій, скажімо так, тобто з кожного матеріалу відповідає об'єкт, а об'єкту відповідає кожному матеріалу. Далі у нас що? Далі у нас ми можемо вибрати їх і видалити, або віддетачити. Значить, мені потрібно віддетачити скло. Так як це робив дуже давно, колись я скачував, це якийсь там російський автор був. Він робив, звісно, під російський холод, тому він робив багатокамерні вікна. Багатокамерні вікна він робив, тому нам багато скла не потрібно. Це по-перше. По-друге, у нас рендер буде. Рендер у нас буде і вночі, тобто при застосуванні штучного освітлення та природнього освітлення. Коли ми будемо працювати з природнім освітленням, звісно, у нас буде якісь потоки світла будуть там з вікон. Да? І, звісно, цей поток буде проходити крізь якусь речовину, да? Тобто скло, да? якийсь предмет. Да? І ці фотони, я про це теж буду все розповідати, ці фотони світла, які є, да, в 3D Max, які у нас в житті є, да, вони постійний рух їх, він буде проходити крізь скло, і він не просто буде проходити, це ж не просто якась там простинка, це матеріал, який зупиняє і буде там певні дисперсії і тому подібне, да, преломлення світу і тому подібне. Це все буде впливати на якість і взагалі на швидкість рендеру. Тобто, якщо у нас це таке буде, такі перешкоди, то, звісно, це буде, з такими це взагалі в 2-3 рази довше, якраз коли у нас будуть ці вікна, тобто не вікна, а скло. При штучному рендері, навпаки, при природньому рендері, ці вікна, скло нам не потрібно, ми нічого не бачимо. По-перше, там буде або штора, або ролети, або що ще, тому воно нам не потрібно. Якщо у нас вночі ми будемо робити, звісно, ми їх включимо. Так от, щоб одразу це зробити, і щоб ми знали, що у нас є відокремлені всі ці скляні
елементи, значить ми переходимо ще раз на Editable полі, вибираємо Elements, далі у нас є Polygon Material IDs, тут от внизу от ця така маленька, давайте це ми виключимо. Так, оце от Elements, Selected, Subdivision, все тут включено в нього. Значить, у нас є, і от, в принципі, це можемо. То у нас, значить, Polygon Material IDs називається. От тут от сам найнижча така от ланка, да? Тут у нас написано, от автор написав елементи, да, які от він поділив, які входять в один меш. Тобто, так би могло бути окремими елементами, але все це в один елемент, да, бачите, це один елемент. Але от він складається з якогось там пластику, з скла, там прокладки, рами пластикової, там резинового, і до нього, звісно, підлаштовані матеріали, це, звісно, потім. Так от, і у нас є от глаз, да, тобто скло, глаз. Якщо я нажимаю, да, він вибирає саме наше скло. От якщо ще раз нажму Select ID, то він удостовірюється і він вибирає мені все скло, да, все скло, що було зроблено автором. Тобто він призначив певне ID цьому елементу, да, і у нас виділяється не все, що нам потрібно, а от саме, що потрібно, тобто тільки наше скло. І тепер ми можемо вибрати його, значить, вийти до рівня Edit Geometry, тобто вкладку, піти в вкладку Edit Geometry, тут написати Detach. І тут, в принципі, ми нічого не робимо, ми пишемо просто ОК. Можемо, в принципі, написати оцей Object, щоб було зрозуміло. Значить, можемо написати да, англійською glass і написати йому 0.11, щоб воно співпадало. Все. Тепер, от якщо ми його скроємо, то залишається тільки рама, скла якби немає. Да? І рендер буде собі спокійно працювати, проходити без перешкод одразу в кімнату. Він не буде впливати, якщо вікон не буде, скла цього не буде, він не буде впливати. Тобто на реалізм або там на що ще не буде. І ще можна зробити, ну, не обов'язково можете зробити, видалити зайві оці от зайве скло. Зовнішнє, звісно, не внутрішнє. Зовнішні, оці, у нас не так багато цього, да? У нас там двокамери, це три камери. Значить, це видаляємо, у нас залишається тільки одна панель цього, да, нашого. Ще раз подивимося. Да, все нормально. От наше скло таким темним, да, таким от кольором воно ж прозоре. І от Windows, все. І давайте його згрупуємо. Group. І напишемо window плюс glass. 0.1. Все. Тепер у нас є група, де ми можемо зайти, тобто Edit, Group, там, Open, зайти в цю групу. Ну, про це теж потім поговоримо, про групи, все це теж часто використовується. Значить, зайти, виділити, нажати глазик, все, закрити цю групу, там, ще раз, Edit, Group, Close, все. Тут у нас група є, але ми не бачимо нашого глазу. І далі працюємо. Тому ну, одразу просто це зробити і все. Значить, якщо у вас вікна однакові, то копіюйте, да. От якщо ні, то підлаштовуйте, змінюєте висоту за допомогою точок, да, тобто за допомогою точок, да, на рівні цих саме, да, от вибирайте, тобто і переміщуйте, так буде, звісно, краще, щоб не було ніяких моментів там, да, тобто не одну точку вибираєте там, да, все перевіряйте, що ви там вибираєте, що все нормально, тому що це ж вже готовий об'єкт. З ним потрібно акуратно працювати. От. І що ще? І ще момент такий, останній скажу, що у нас оці от наші імпортовані об'єкти, вони, якщо нормально все зроблено,
а зазвичай всі ці об'єкти вони вже нормально зроблені, да, то, і ну, зазвичай треба, звісно, користуватися перевіреними сайтами, 3D Sky і так далі. Використовувати перевірені сайти, де у певного виробника, у певного автора прописано певні габарити або не габарити, ну, характеристика його моделі, його продукту. Тобто він там каже, що він робив в міліметрах і так далі. Тобто про це, ну, це треба знати, про це треба там читати і тому подібне. Тому що це важливий момент, коли ви будете. Тут модель нормальна, вона один до одного, вона зроблена була в міліметрах, без всяких там дюймів і тому подібне. Тому, коли ви переганяєте сцену, воно або вас питає, тут мене не питало, вас питає або ну, конвертувати в вашу систему одиницю. Якщо ну, у вас такого не буде з вікнами, у вас може бути з цими, ви там питайте мене, якщо що у вас не вийде. Тобто, якщо ви там будете копіювати, тобто мержити от якийсь сторонній об'єкт у вашу сцену, то от у вас ви можете виникнути такі питання, тобто от, двері були зроблені в сцені, де була система вимірювання в метрах, да, тобто, то ви, звісно, конвертуєте в міліметри, тобто вашу сцену, і цей об'єкт конвертується в міліметрах. Це перше. Друге останнє, це важливо, це ви не збільшуєте і не зменшуєте от, на більше, ніж на 20%. Ну, це на глаз, звісно, 20%. Так складно, скажімо так, або прописати в вашому скейлу, цьому, да, в 3D Max. Select Uniform Scale можна прописати процент, але не більше 20% ми можемо збільшувати об'єкти, які зроблені нормально, професійними, один до одного, різні об'єкти, не більше, ніж на 15-20%. Більше це йде вже спотворення, це вже наше око буде сприймати як нереалістично. Тому я і показую, що ми з певними об'єктами, це перший об'єкт, будемо ще з іншими працювати. З певними об'єктами, де ми якраз працюємо з точками, з гранями, щоб його не збільшувати, не робити йому якусь таку трансформацію незрозумілу, тобто потворення йому робити не потрібно. Це стосується будь-яких елементів, тому що виробник він робить по